Роз'яснить, будь ласка, при питанні ваших кодів починається зівання. На чим більше працювати? Над психічною енергією зіває чоловік тоді, коли не вистачає психічної енергії. А її обычно не вистачає у чоловіка в той момент, коли він не восхищається. Нічого в житті радості не приносить, восхищення нет. З чого потрібно починати? Не з кодів. Потрібно починати з радості. Находити радість, находити силу. Слог, який може допомогти знайти радість, це... ах, вах. Также помните, есть слога, которые увеличивают психическую энергию. Это Аллаха, Алана, Шива, дальше Филя, Алла и так далее. Помните, я там на своих ступенях рассказывал.